Перемога із присмаком поразки. Німецькі керівні партії виграли земельні вибори у Саксонії та Бранденбурзі, але з мінімальним відривом від ультраправих. Як відбувалося голосування і чому позиції альтернативи для Німеччини сильні саме на сході країни, розкаже Тетяна Логунова. Після оголошення результатів голосування в Саксонії християнські демократи мало не плакали від радості. Найгіршого сценарію вдалося уникнути, і їхня партія обійшла ультраправу альтернативу для Німеччини. Лише на 5%, але саме ХДС залишається найбільшою силою в місцевому парламенті і отримує мандат на формування уряду. Ми це зробили. Сьогодні послали сигнал. Перемогла дружня Саксонія. Дякую всім за це. А у Бранденбурзі так само емоційно раділи соціал-демократи. Вони вирвали перемогу в ультраправих зі ще меншим відривом – 3%. Вельми радію нашому високому результатові, але мене дуже непокоїть показники альтернативи для Німеччини. Це означає, що ми стоїмо перед важливими викликами. Ми маємо достукатися до людей і разом із ними зробити Бранденбург успішним. Високі рейтинги альтернативи для Німеччини налякали не тільки політиків. Одразу після оголошення результатів виборів у Саксонії та Бранденбурзі відбулися спонтанні демонстрації проти ультраправих. 27,5% у Саксонії і 23,5% у Бранденбурзі. Своєї амбітної мети виграти місцеві вибори альтернатива для Німеччини не досягла. Але тим не менше, тепер ця політична сила стане сильною впливовою опозицією у двох земельних парламентах. Ба більше, схоже, вона отримала і свій стабільний електорат східних німців. Рейтинги в регіоні ультраправі набирають на невдоволеності виборців, безробіттям, різницею у рівні життя між західними і східними землями і, звісно, міграційною політикою. Злі язики кажуть, що тут на сході темна Німеччина. Я відповім, ні, вона світла. Тут люди просто зрозуміли, що їхній свободі загрожують. Я не дорікаю жителям західних земель. Вони так звикли до добробуту і багатства, що не здатні відчути цю небезпеку. Лідери німецьких правлячих партій вже пообіцяли приділяти більше уваги східним землям і допомагати тамтешнім жителям у вирішенні їхніх проблем. Щоб відвоювати виборців у альтернативи для Німеччини, у них є 2 роки. Інакше результати наступних виборів до Бундестагу на сході святкуватимуть інші. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».